Усім привіт! Вас вітає Суспільний університет. Під час сьогоднішньої лекції лунатимуть такі слова, як фірмовий стиль, Сталін, брендінг, імідж. Слова, безумовно, нові, але поняття, які їх характеризують, поняття народилося ще в часи кам'яного віку, неоліту. Не вірите? Ну і правильно робите. Сідайте зручніше, треба в усьому мати сумнів, а ми вас будемо переконувати. Гість Суспільного університету Алла Максимова. Художник-графік, дизайнер, член спілки дизайнерів України, доцент кафедри дизайну мистецького інституту імені Сальвадора Далі. Але вітаю вас в студії, тож розкажіть нам, будь ласка, з самих початків дизайну і стилю, хто стильніший, пітекантроп чи австралопітек? Добре, давайте розпочнемо нашу сьогоднішню бесіду. І вона нова буде стосуватися так само, як і дизайну, і фірмового стилю, і про те, це, що ви сьогодні з вами назвали і прозвучали. Але хотілося б спочатку натякнути на те, що наш сьогоднішній день, куди б ми не прийшли, щоб ми не одягнули, щоб ми не взяли до рук мобільні телефони, ноутбуки, планшети, то в всьому є праця дизайнера. Але є певна глибина тих всіх знань, які ми сьогодні використовуємо під час проєктування цих всіх нових об'єктів. 10-15 тисячоліть до нашої ери відомі перші наскальні малюнки, котрі несли вже певні знакові зображення. Це перші ескізи різних капканів, житла людей. І, звісно, що це все явилося прототипом для сьогоднішнього проєктування. Тобто саме мислення дизайнера розвивалося дуже-дуже-дуже давно. І, звісно, від того ми можемо з вами говорити про сьогодення, те, котре нас оточує. І розпочнемо ми нашу сьогоднішню лекцію трішечки з того, які знакові системи загалом були. Якщо ми згадаємо з вами про знакову писемність іерогліфічні піктограми з стародавнього Єгипту, то то саме був знак. Якщо ми візьмемо з вами лілею зображення, то вона позначала тоді верхній Ніл Єгипту. І, звісно, вже сама картинка несла певний сам зміст. І, звісно, від того вже і вийшла сама наша писемність. А це різні тамга, знаки, різні гербові зображення. Але в цілому, коли сам розвиток фірмового стилю розпочався декілька століть по тому, коли була індустріальна революція і розпочалося виготовлення різних машин, предметів, одягу, і потрібно було певним виготовникам якось позначати ці товари, якимось чином це все ідентифікувати, і від того почали робити різні малесенькі зображення, котрі ми сьогодні з вами називаємо фірмовим знаком. І в цілому, якщо ми будемо казати про саму діяльність дизайнера, то саме слово «дизайн» пішло від англійського слова «дизайн», що означає «проєкт», «план», рисунок, креслення, ескіз. Саме слово бере початок від латинського слова «el disegno» і використовувалося у середньовіччя, що позначало на той час будь-яку діяльність художника, окрім станкового мистецтва. Дизайнер – це новітня професія. А чи були дизайнери вікторіанської епохи або під час Людовіка, під час Сампіру, барокко? Чи були такі люди, які за це відповідали? І чи були, можливо, у кожної епохи свої чіткі стилі, які можна було б побачити зараз? Серед дизайнерів одних можна назвати Леонардо да Вінчі. Чому? Тому що ця людина створила більш 500 проєктів, котрі майже виражають певні сучасні конструкції літака, різних літальних апаратів, різних механізмів і машин. Як то кажуть, він просто на 500 років попередив сьогоднішній розвиток. Якби це було б, наприклад, трішечки технології більш на той час розвиненішими, то ми б з вами, мабуть, мали б досить потужний розвиток і, мабуть, вже літали б на різні інші планети. Але в цілому, якщо ми повернемося до самих стилів, безумовно, певними стилями є
готіка, є відродження, є ренесанс, бароко. І, звісно, кожне з тих стилістичних напрямків мають і своїх авторів, мають своїх представників. Вони працювали як і в плані одягу, як в плані розробки інтер'єрів, приміщень, будівель. Вони працювали над певним, те, що ми називаємо сьогодні іміджем, загальний вигляд людини. І, звісно, кожна ця доба мала свої особливості. Якщо ми звернемося до готичних часів і візьмемо таку країну, як Іспанія, то тоді потрібно було одягати чоловікам і жінкам такі високі комірці. І, звісно, до того жінки завжди носили волосся і відкривали лоба. Тобто волосся було загладжене поверх. І, звісно, від того сам оце стилістичний напрям, тобто потрібно було підтримувати самим корсетом фігури як у чоловіка, так і жінки, і були дуже такі розповсюджені поверх одягу різні плащі. І, звісно, отак кожна епоха має своїх, свої особливості. Якщо ми звернемося до архітектури, то готичний стиль, він відом тим, що там були такі строкаті, стрічасті самі купола будівель, і вони нагадували, можливо, те, що зараз діти на морі будують різні пісочні замки. Тобто сама форма стрільчаста була. І, звісно, отакий стиль, він мав певний особистий візуальний свій напрям. Тобто, безумовно, це пов'язується зі сферою дизайну. Чому зараз ми називаємо це словом дизайну? Тому що раніше це з цією справою мали архітектори, художники, художники по тканинах, будівельники. А сьогодні ми це називаємо дійсно професією дизайнера. Саме від професії дизайна буде залежати успішне існування нашої країни. І хотілося б наголосити на тому, що в країнах розвинених, якщо ми візьмемо країни європейські, Західної Європи, якщо ми візьмемо країни Америки, Японію, то там дизайн охороняється різними державними програмами. Чому? Тому що керівництво цих країн розуміє про великий потужний розвиток цієї галузі, від котрої буде залежати наш з вами комфорт. Тому дуже важливо, коли молодь приходить вивчати саме цей вид професії, і котрий створить наше існування більш таким зручним і комфортним. Тобто це стосовно самої професії, яка на сьогоднішній день дійсно є актуальна. Давайте повернемося трішечки до самої термінології поняття дизайн та графічний дизайн. Можна сказати, що напрям дизайну на сьогоднішній день досить потужний, і нині ми його розділяємо на три великі гілки. Це графічний дизайн, це дизайн середовища, дизайн архітектури і ландшафтний дизайн. І що хотілося б сказати відповідно до цього напряму? Тобто це один із трьох головних напрямків дизайну, в основі якого покладено зображення, креслення або малюнок. І, звісно, ті види робіт, котрі дизайнер робить. Тобто на сьогодні це зовнішня реклама, це сувенірна продукція, це друкована реклама у вигляді журналів, проспектів, каталогів, бігбордів. Це упаковки та етикетки виробів товарів, це дизайн та ілюстрування книги, це веб-дизайн, суперграфіка, інтер'єру, екстер'єру, реклами на транспортних засобах і, безумовно, знаки, логотипи та сам фірмовий стиль, про який ми сьогодні будемо з вами розмовляти. Стосовно фірмового стилю, це є певний імідж, напрям, він може бути пов'язаний не тільки з самою безпосередньо компанією, а так само, можливо, з іміджем певної людини. У нас є таке, такий вираз, як VIP-особистість або відома людина, де іміджмейкери займаються її зовнішнім виглядом. У нас є імідж-стиль будь-якого міста чи країни. Тут ми будемо мати розмову про туристичні логотипи певної країни. Так само може бути імідж-стиль певного міста. У нас на сьогодні Київ його має, має Львів, має Харків, Суми і інші міста України. А так само ми трошечки сьогодні розглянемо, яким чином буде працювати дизайнер з певними такими об'єктами, що потрібно для того, щоб створити дійсно сьогодні професійний, вдалий
та сучасний фірмовий стиль. Звісно, це у нас на екрані представлена студентська розробка самого фірмового стилю. Таким чином вона подається серед професіоналів, а так само на затвердження замовнику. Дизайнеру, звісно, для того, щоб спроєктувати сам фірмовий стиль, потрібні досить такі потужні знання. Це образотворче мистецтво, рисунок, живопис, композиція, шрифт, креслення. Давайте поговоримо ще про фірмовий колір. Хотілося б зауважити, що саме ми психологічно за кольором сприймаємо будь-яке зображення, будь-то реклама, знак, логотип. В першу чергу ми звернемо увагу на колір. Тому в термінології фірмового стилю є обов'язково така позиція. Вона найбільш робить привабливішими всю рекламу, знаки, логотипи і, звісно, застосовується дизайнером асоціативно. Якщо діяльність фірми буде пов'язана з морем чи водою, то тут можуть бути використані холодні гами кольорів – синій, блакитний, білий, сріблястий. Так само в авіації – блакитний, сріблястий, білий – частіше зустрічаються серед таких знаків. Якщо є харчова гама кольорів, може бути використані теплі кольори у вигляді жовтого, у вигляді помаранчевого, червоного кольору. Крім того, є певна асоціативна гама, бачите, може бути 3 кольори, може бути 5, може бути більше, може бути менше. І ось ці константи далі використовуються безпосередньо в самому фірмовому стилю. Наступним етапом розробки фірмового стилю – це є розробка ділової документації. Тут буде все залежати від того, якщо сама компанія невелика, то їй, можливо, потрібен невеликий пакет документації. І стандартно це бланк, конверт, візитка, папка. А якщо фірма досить має обширну діяльність, це можуть бути сюди використані ще і анкети, квитки, беджі, корпоративні листівки, запрошення та інші елементи. Один із яскравих прикладів використання фірмової ідентифікації – можна використовувати її в різній сувенірній продукції. Це різні налепки, брелоки, чашки, майки, сумочки, пакети. Тобто всі вони робляться дизайнером з використанням фірмової гами кольорів та нанесенням знаку та логотипу. Реклама, упаковка і плакат. Але перед тим, як характеризувати ці всі елементи в межах програми розробки фірмового стилю, хотілося б звернути увагу на те, що означає саме слово «реклама». Походить від французького слова «рекламари» і у той час перекладалося поняттям «викрикувати». Сьогодні це означає розумну популяризацію будь-якого товару, проголошення про певну рекламну акцію з метою залучення уваги споживача. Тому у фірмовому стилі ми залучаємо такі носії, як рекламний плакат. Він є основою будь-яких різних рекламних звернень, і тому обов'язково це має бути певна візуальна ідея, котра буде позначати і саму діяльність, і саму рекламну акцію. Обов'язково у плакаті буде застосовуватися слоган і використання знаку та логотипу певної фірми. На базі рекламного плакату дизайнер надалі розроблює будь-які елементи зовнішньої реклами, будь-які елементи друкованої реклами, так само, як і пакування, так само, як і флаєри, так само, як і банери для веб-сайту, самі веб-сайти, мобільні додатки. Тобто всі ці елементи будуть охоплювати як графічні константи, так і певні різні рекламні акції та візуальне графічне відображення того змісту. Сама презентація проєкту фірмового стилю може виглядати ось таким чином. На сьогодні це розробка студентська і таким чином може виглядати дипломний проєкт у галузі фірмового стилю. Тут у нас розроблений стиль для книгарні, і ми можемо бачити різні елементи від основних графічних констант, що є як обеткою, далі використання фірмового стилю, і так всі його носії – від сувенірної продукції, ділової документації,
від рекламних пакетів, рекламних бігбордів, сітілайтів, суперграфіки, яка охоплює оформлення приміщення, так само і оформлення вхідної групи, входу до компанії. І тут представлена розгорнута розробка серії рекламних плакатів цієї книгарні. І хотілося б підсумувати сьогоднішню нашу розмову і сказати про те, що у нас час немає жодної фірми, яка б не мала власного фірмового стилю. Обов'язково фірмовий стиль буде позначатися на успішній діяльності будь-якої фірми, будь-якої установи. І тут дійсно так само дизайнер є певним законодавцем певного стилю для того, щоб ця компанія існувала досить потужно на сьогоднішній день. Тому тут ми використовуємо ці всі самі знання. І феншуй ми використовуємо обов'язково, і основи композиції, і рисунок, і живопис. Чому? Тому що без цих саме основ ми не можемо зобразити безпосередньо самі елементи фірмового стилю, саму рекламу, тобто зробити її привабливою для будь-якого глядача. Але для того, щоб це вміти бути професійно, людина має бути з гарною креативною уявою, з фантазією. Вона має бути працелюбна, вона має бути комунікабельна. І цими всіми якостями потрібно займатися саме у сфері дизайну, тому що від цього буде залежати ваш професійний успіх. Спасибі, Алла. Дякуємо вам. Але ще є питання. Розкажіть, будь ласка, от зазвичай дизайнер – це людина, яка не працює в компанії. Ну, в деяких компаніях є, звичайно, свої дизайнерські відділи, але зазвичай компанія за розробкою чи стилю, чи якогось там брендингу, чи чого, звертається до сторонньої особи. Чи були такі випадки, коли дизайнер зміг довести свою думку і компанія отримала новий виток розвитку саме через цей новий подих? Тут потрібно навіть звернутися до історії. Німеччина, 1907 рік. І перший дизайнер фірмового стилю Петер Беренс створив стиль для німецького концерну IAG. І відтоді це якраз той момент порозуміння дизайнера і замовника, коли загалом створилося саме те візуальне враження фірмового стилю, який ми сьогодні під ним розуміємо. Звісно, є, скажімо, певні порозуміння між виконавцем та між роботодавцем. Це може бути, наприклад, як і сама компанія, котра заключає договір на розробку фірмового стилю, а так само певна особистість дизайнера, яка працює на сьогоднішній день, наприклад, фрілансером. То ось тут, скажімо, це порозуміння буде, перш за все, залежати від знаходження спільної мови. Якщо замовник дуже чітко ставить завдання перед дизайнером, і він може це чітко візуально створити. Бувають такі замовники, котрі звертаються до дизайнера, запропонуйте, будь ласка, свої власні ідеї. Наприклад, іноді бувають такі випадки, що запропонуєте назву моєї фірми або те, що називається сьогодні словом неймінг. То тут іноді дизайнер бере на себе ще і функції філолога, функції маркетолога, щоб можна було створити цю назву, тому що будь-яка назва, вона ще патентно реєструється, а після того вже робиться сама графічна розробка самого знаку і логотипу. То ось тут, звісно, можуть бути як самі порозуміння, так і непорозуміння, але в цілому професійний дизайнер, він завжди переконає замовника, чому саме, можливо, потрібно в цьому руслі працювати, а не так, як це бачить замовник. Але логотип той з 907 року, компанія крутий, всього на все 3 літри, як тоді був, так зараз залишився. Так, нічого, а це, да. Нічого надзвичайного, але стильно, так. Друзі, ще питання будуть? До вас таке питання. Які ви можете назвати найвідоміші історичні стилі епохи? Безумовно, це Візантія, візантійський стиль, барокко, рококо, це готичний стиль, доба відродження, класицизм. Нині превалює інтернаціональний стиль, а так само є звернення до етностилю. Тобто це безмежна галузь і можна навіть використовувати змішання стилів. Тут ми це називаємо таким словом, як еклектика. Але в цілому будь-який стилістичний напрям несе в собі певні стилістичні риси. Це буде стосуватися як і самого зовнішнього вигляду, так і одягу, архітектури, предметів побуту.
У мене таке питання. Що б було, якщо б стилю не існувало взагалі? Потрібно сказати, що на сьогодні все настільки підпорядковано певному стилістичному рішенню і є певна стилістична єдність у всьому. І це, скоріше, буде пов'язано з тим, як загалом ви сьогодні готувалися і приходили на нашу з вами лекцію. Можна було б одягти комірець, костюм, краватку, а можна було б одягти, наприклад, спортивний костюм та сучасні чоловічі чоботі вечірні, і ми б казали, що це дисонанс по стилю. Таким чином, у нас безумовно є підпорядкування під певний якийсь стиль, під певний імідж. Безстильові варіанти є, і іноді є досить цікаві змішання стилю, наприклад, сучасних технологій і старовинної архітектури, такий стиль називається лофт, і безумовно, навіть оці дисонансні варіанти сьогодні так само будуть називатися певним стилем. Є люди, які не підчиняються стилю часу, вони підчиняються своєму стилю. Це добре чи погано? Це дуже добре, тому що людина працює саме над своїм індивідуальним стилем. Безумовно, варіанти такого стилю є, знаєте, у кожного модельєра. Дольче & Габбана, Версаче. Якщо ми згадаємо саме цих людей, вони працюють над своїм стилем, котрим вони не підчиняються, а саме вони є розробниками чогось цього нового. Тому такі люди, котрі вважають, що вони не хочуть використовувати якийсь вже існуючий стиль, безумовно, тут є певними новаторами і фундаторами нового стилю, котрий пізніше, можливо, дійсно ми будемо з вами, як сьогодні ми називаємо добу відродження чи готику певним стилем, так само пізніше ми будемо з вами мати розмову про такий саме стиль. Напевно, стиль емо. Письменник американський Лавкрафт, він жив на початку минулого століття. Він одягався в жіночі сукні, фарбувався в дивні кольори, чорне обличчя, і так абсолютно спокійно ходив на вулиці. Він не підходив під загальну тенденцію свого часу, але, бачите, чи стиль готів сучасних, чи емо він передував. Але спасибі вам за лекцію. Дякую. Шановні, пам'ятайте, що студенти, дизайнери майбутнього будуть сидіти в своїх майбутніх університетах на лекціях і вивчатимуть такі предмети, як, наприклад, історія стилю, кінець 20-го, початок 21-го століття. І у наших із вами силах та можливостях зробити так, щоб ці студенти не спали на партах, а слухали, роззявивши рот. Пам'ятайте про це. На все добре. Ну, ясно, що багато ще залежить від лектора, як, наприклад, в Суспільному університеті. До наступного. Без стилю був би просто в світі хаос. Я буду знати, що фірмовий стиль просто обов'язковий до кожної компанії. Може, стану якимось дизайнером, ще щось таке дуже цікаве.